Весняне загострення, сумчан кусають собак, кожен п'ятий постраждалий – дитина. Нападати чотирилапі стали набагато частіше, аніж торік. 108 укусів. Коли це таке було? Розумієте? Я дивуюсь теж, і вдома там кусають коти і собаки 74. Ну, ладно, то свої кусають. А це ж на вулиці. Комунальники скаржаться, стріляти в агресивних тварин уже нічим. Цього місячний запас вичерпали. Уже зараз, на сьогоднішній день, повністю закріплюється. Всі кошти, які виділені, всі кошти, ми вичерпали. Перестрілювати, нас просто нема за що. Нагадаємо, у Сумах нема, точніше, не було вакцин проти сказу. Втім, проблему наче вирішують. Постраждало 17% це діти, і якщо у минулому році було проведено щеплення обідослідні, то у цьому році першому класу вже 19. Були у нас проблеми з антиалергічною вакциною, її не було в Україні. Зараз ми знайшли аптечний заклад, який допоміг нам закупити, але вона в нас в обмеженні, і пестициди зросли.